33-річний славутчанин Іван Стасюк служив в десантно-штурмових військах, загинув внаслідок мінометного обстрілу поблизу Часового Яру на Донеччині 28 жовтня, розповідає його дружина Марина. Після того, як тіло привезли до обласного моргу, вона та батьки Івана були на впізнанні. Там судмедексперт, яка вийшла до нас перед самим упізнанням, і нас попередила, що готовтесь до того, що тіло дуже сильно понівечене, воно дуже сильно обгрівше, вам треба буде по шрамах, по родимках, по якихось таких упізнавальних знаках з'ясовувати, що це ваш там син, чоловік. Ну, тобто, коли люди і так стоять вгорі, їм виходять і таке говорять, і ти не знаєш, що тобі там покажуть. Проблема, каже жінка, виникла під час самої процедури впізнання. Потім їй не сподобалося те, що ми там якось чи ми неправильно доторкнулися до мішка, чи що там. Фактом, що вона почала на нас кричати. Ця з Хмельницького моргу жінка, вона почала до нас кричати, що наші свідчення взагалі не потрібні. Вона може закрити гроба, відправити нам його закритим. І його опізнали побратими на полі боя. І він приїхав з документами. І нас взагалі тут може не бути. Марина Стасюк говорить, після розмови з працівницею моргу рідні в стані шоку погодились забрати тіло. Його поховали в Славуті 3 листопада. 5 листопада на Житомирщину привозять загиблого Романа Богодвида. Чоловік також служив в десантно-штурмових військах та загинув 28 жовтня на тій же території, що й Іван Стасюк. Його матір Ольга Богодвид сина в морзі не впізнала. У нього от щетина була така світла. Просиді вже, а це чорна була тут, по нігтях. От в нього були такі круглі, знову у морг завезли, і знову ми дивилися, і йому скинули з нього одежу. У нього волосся на грудях у мого сина, а ця дитина лежала, у нього не було. Зайшла я, ну також мені відкрили, і лице мені здалося не похожим на Романа, ми були в шоці. Ясно, яке було в нас становище. Потім нас ще раз позвали подивитись, що подивіться ще раз. Ми ще раз зайшли, він дійсно, то лежав не Роман. Мені віддали ще речі його в кульочку. Що нате, це вашого чоловіка речі, мені віддали компас побитий в крові, мені віддали цепочку з хрестиком і мені віддали обручальне кольцо. Я подивилась там біля морга і сказала, що це не речі мого чоловіка. Після того рідні Романа Богодвида розпочали пошуки тіла та побачили в соцмережах публікацію з поховання Івана Стасюка в Славуті. В чоловіку, якого бачили в морзі, побачили його. Так вийшли на його родину, каже Марина Стасюк. Вони приїхали до мене сюди, додому, вони самі мене знайшли, вони на мене вийшли через волонтерів, через сусідів, показали, де ховали героя, і вони приїхали до мене. Після того, каже Марина Стасюк, їздили на впізнання тіла в Житомир. Зараз, говорить, розуміє, що в труні міг бути не її чоловік. Родина чекає на результати ДНК-експертизи, аби поховати Івана Стасюка в його рідному місті. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.